Друге наше формування загонів самооборони. Четвертий наш пункт ми формуємо. Народна рада сформує виконавчий орган. Народний виконком, який безпосередньо буде керувати містом. П'яте. Закликаємо всіх депутатів партії регіонів скласти мандати. Ні диктатурі! Януковича! Відставку! Януковича! Відставку! Януковича! Відставку! Ганьба! Мені тільки що перезвонив депутат міської ради Олег Григорович Самчук, заступник генерального директора Обленерго, і просив передати, він заявляє, що він виходить з партії регіонів. Пусте приміщення церкви. Я можу завести жінок. Це сьогодні матері, ваших дітей, матері, на виїзді, Боже мій, давай там завертають. Не загострювати ситуацію, шукати компроміси, шукати вихід і шукати можливість відповідально прийняти рішення, яке б зняло напругу і яке б дало можливості все ж таки нам продовжити демократичний європейський шлях розвитку. Я, як бачите, наочний приклад того, як покращення дісталося до тих громадян, які бажають щось змінити в цій країні, коли більше 2,5 місяців ми, намагаючись достукатись до чиїхось вух, довести того, що на вулиці люди стоять не за гроші, а люди стоять за ті зміни, за ті цінності, які мали б привести нас до того такого слова і дій, як покращення. Ці 42 депутати на чолі з міським головою, дослухавши ваші вимоги, взяли на себе відповідальність за місто Житомир. Саме це і є ті люди, які в подальшому разом з вашими активістами будуть і народом, бо правильно підказує мені жінка, народом будуть координувати наші подальші. Добре, там було 4 чоловіка з партії регіонів. Інші. Вони чисті перед своєю совістю. Вони написали заяву чи не написали? Вихід з партії регіонів. Це людей обурює, тому що вони обрані такими ж людьми, як ви. І сьогодні потрібно шанувати всіх людей, і в тому числі наших земляків. Весь цей час в цьому залі і був свідком тих подій, які тут відбулися. Шановні громадяни, дійсно, можливо, багато чув, тому що мікрофон на вулиці не працював належним чином. Thank you.
нас немає чіткої комуніки. Дійсно, на жаль, міський голова прочитав протокол, який йому передав. Потрібно в порядку поіменного голосування, як ми вирішимо на початку нашої сьогоднішньої сесії, проголосувати в першу чергу про створення депутатської групи під назвою «Народна рада». Я тоді перше питання про проголошення Народної ради в місті Житомирі, яка є єдиним легітимним органом, що представляє народ. Шановні друзі, шановні житомиряни, сесію оголошую закритою. Перше засідання, коли воно відбудеться? Завтра!